Гріх аборту і право на життя ненароджених дітей – на таку тему днями говорили представники духовенства та медицини. Дуже широку практику впроваджується так зване медикаментозне переривання вагітності, яке здійснюється в амбулаторному порядку таблетованими препаратами. І, на жаль, це ніде не обліковується, і реальна статистика невідома. Якщо говорити про власне ту класичну методику переривання вагітності чи аборт, який виконується в стаціонарі, то статистика, слава Богу, дуже позитивна в сторону їх суттєвого зменшення. Нерідко жінка Закарпаття зважується на страшний крок переривання вагітності, часто не усвідомлюючи ризики для здоров'я. Темою абортів занепокоєні представники духовенства. Прирівнюють переривання вагітності з убивством. Гріх аборта – це покушення на волю Божу, раз. А друге, батьки, які роблять цей страшний гріх, вони не дають можливості дитині прийняти таїнство хрещення. А ми вам не знаємо, хто народиться водою і духом, не може наслідувати царство небесне. І дитина, яка не бачила світла, дитина, яка не бачила Богом створеної природи, маму, яка не бачила свого батька, вона по волі батьків прекращає своє життя. Основна мета семінару – збереження життя ненароджених дітей. За результатами планують виготовити інформаційні брошури для майбутніх мам. Церква покликана спасати людську душу, але душа без тіла, вона є ніщо. Тому такий захід, він є надзвичайно необхідний для того, щоб закликати суспільство, закликати сучасних молодих людей бути відповідальними, особливо у сімейному житті. Бути мамою – велике щастя, вагітність – один з найкращих станів жінки, розповідає пані Тетяна. Лікар-гінеколог неодноразово допомогла з'явитися на світ новому життю, а сама вже втретє готується стати мамою. Це, напевно, найкращий стан. Який був в мене – це найкращий стан. Це вже показує, що це вже моя третя вагітність. Да? Тобто, не перша. Знаєте, під час вагітності стаю спокійнішою. Лікарі кажуть, аборт не позбавляє жінку вагітності, робить її матір'ю мертвої дитини. На цьому значкові стопи семитижневої дитини. Коли дуже часто виникає така ілюзія, та що там 7 тижнів, там якась аморфна купка клітин. І це є речовий доказ, що це є дитина, це є життя. Такі в тебе були стопки у 7 тижнів, бачиш? Маленькі.